Я хотів би ще раз зазначити, яку політику уряд визначив. Уряд визначив політику призначення незалежних ефективних менеджерів на топ-50, тобто на 50 найбільших державних компаній в країні. Для цього уряд прийняв рішення, напевно, вперше в історії взагалі будь-якого кабінету міністрів України, передати функції на незалежний номінаційний комітет про призначення керівників державних компаній, який складається 50% члени Кабінету міністрів, а 50% – незалежні члени конкурсної комісії, які представляють міжнародні фінансові організації, бізнес, тобто ті люди, які знають, як управляти державними компаніями. Низка керівників державних компаній уже призначені через незалежний номінаційний комітет. Низка зараз знаходиться на призначенні. За результатами цього засідання я прошу номінаційний комітет і Міністерство економіки, які є старшим у нас в питанні призначення керівників, прискорити як оголошення конкурсів на державні компанії, так і завершення конкурсів, які вже оголошені. По перевіркам, значить, ви їх всіх завершите, я так розумію, допустите. Турбоатом, що там відбувається по Турбоатом? Турбоатом, наші дії безпідставні, бо ми не мали права виходити, там досить такі... Орган управління Турбоатом. Фонд майна. Да. Діма. Державі належать 75,22 статутного капіталу Турбоатома. Значить, з паном Суботіним неодноразово проводили зустрічі. Остання зустріч була проведена головою фондом Білоусом після отримання вашого особистого доручення забезпечити заход ДФІ на Турбоатом на протязі 3 днів. Це означає, що якщо не буде виконано доручення Кабінету міністрів, якщо Державна аудиторська служба не буде допущена в найкоротші терміни до проведення ревізії на Турбоатомі, я звертаюся до Фонду державного майна скликати збори акціонерів, звільнити керівника.